weiter! Виходите, назови своє ім'я! Нас атакують! Что это был за звук? Американці! Що це був за звук? Що це був за звук? Go down!
Допоможи! Противник пронизив наше розположення! Hostile! Виходи та назови своє ім'я! Just a scratch. On your feet, soldier! Let's go! Thank you.
sentry spotted. Yeah.